Молода українська еліто, доброго дня, дорога, рідна кобзарська родина, моя родина, Україна, якої ворог не зборов, трьома перстами, вічно з нами, надія, віра і любов. Кобзарство – храм, велика святість, йдемо на сповідь ми туди. Єднає нас, браття, козацьке завзяття, любов'ю окрилює груди. Гей, нашому роду нема перероду, нема і ніколи не буде. Вітаємо вас! З нагоди третього міжнародного конкурсу юних бандуристів «Волинський кобзарик» та фестивалю «Кобзарська родина» вважати відкритими. Майбутнє, мистецьке майбутнє нашої країни.
свята і конкурс буде проходити напередодні величного свята 200-річчя, коли будемо ми всі відзначати 200 років з дня народження генія української культури, українського мистецтва, української літератури Тараса Григоровича Шевченка. Я дуже радий бачити ваші обличчя, ваші усміхнені, прекрасні обличчя на передодні такого прекрасного конкурсу, який уже давно став, по суті, міжнародним конкурсом юних бандуристів. Він, цей конкурс, Волинський кобзарик, починався з малесеньких таких обласного, там осередку, а тепер сюди приїздять зі всіх кінців України і за меж України все нові і нові учасники. Я хотів би побажати особливим учасникам гарного настрою, творчої наснаги і всім побажати перемоги. Давайте ще раз згадаємо, що наша пісня, наша буде, не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава Україні! Доброго дня, шановні учасники, доброго дня, вельмишановні гості нашого прекрасного міста і нашої прекрасної Волині. Доброго дня всі присутні. Я, в першу чергу, хочу подякувати всім тим, хто приїхав сьогодні в наш обласний центр. Я розумію, що сьогодні не просто, як і завжди, але я радий тому, що ви приїхали на цей конкурс. Я абсолютно впевнений, коли сказав голова журі творчої наснаги і так далі, я приєднуюсь до його слів, але хотів би ще вам побажати, щоб ви познайомилися з нашим містом, познайомилися з людьми, якими живуть, познайомилися з тими історичними цінностями, які має наше місто. Наше місто не дуже молоде, не дуже старе, всього-навсього в 15-му році буде 930 років. Але я думаю, є дуже багато речей, з якими, які дадуть можливість вам відчути український дух, відчути старовинну красоту. І єдине, саме велике, чим ми гордимося, це тими людьми, які тут живуть, які люблять своє місто, які роблять все, щоб воно було одним з найкращих не тільки в Україні, але й в світі. Сьогодні Луцька міська рада робить все для того, щоб цей інструмент, а я рахую, що поряд з гімном, з прапором і з гербом України бандура повинна займати відповідне місце в історії нашої держави, робить все, щоб цей інструмент, цим інструментом займалося багато молодих людей в нашому місті, в наших музичних школах. Ну, тільки для хлопців, на жаль, бо вони мало займаються цим інструментом, безкоштовне навчання. Ми традиційно проводимо, я бачу тут представників, які традиційно день на День Незалежності, кобзарі вітають з усієї України наших хлопчат. Я хочу від щирого серця подякувати в першу чергу організатору. Оцій молодій жінці Валентині Володимирівні, яка взяла на свої хрупкі плечі, на жаль, в Україні завжди жінки беруть все саме важке на свої хрупкі плечі для того, щоб толково щось зробити. І я знаю, наскільки важко взагалі організовувати речі, які зв'язані з культурою, можливо, легше десь з поп-групами ідуть, а от те, що стосується нашої історії, те, що стосується традиційних, класичної музики, зробити дуже-дуже важко. Але їй це на радість всім вдається в третій рік поспіль. Я абсолютно впевнений, що той 10-й, да, третій міжнародний, а 10-й взагалі. І я абсолютно впевнений, що ця традиція буде продовжена. Тому я від щирого серця, від Луцького міського голови хочу привітати всіх учасників цього прекрасного дійства, побажати всього самого найкращого і щоб всі ті приємні враження, які ви отримуєте від перебування в нашому місті, ви понесли і приїжджали в свої краї, в свої міста і приїжджали в Луцьк не тільки для того, щоб приймати участь в конкурсі, а для того, щоб зустрітися з друзями, я впевнений, що ви їх тут знайдете, і відпочити в нашому прекрасному в обласному центрі на нашій прекрасній Волині. Волині. Ще раз всіх вітаю з свята.
Я щиро рада бачити всіх вас в цьому залі на нашому ювілейному конкурсі, тому що перший конкурс відбувся в жовтні 2003 року. Я дуже вдячна всім, що ви приїхали так здалека до нашого Луцька, щоб порадити нас своїм мистецтвом. Особлива вдяка мене вчителям. Також, знаєте, в Луцьку у нас дуже гарна традиція, у нас дуже сильна професійна бандурна школа. Ви знаєте, це, хто їздить на конкурси, що наші діти завжди дуже достойно представляють Волинь на всіх творчих заходах. Я хочу подякувати перш за все підтримці влади. Якби не їхня підтримка, це, звичайно, неможливо було б цей конкурс так багато років вже витримати. Це в першу чергу нашому губернатору Борису Петровичу Климчуку. Романюку, який завжди натхненно відноситься до нашого конкурсу і завжди нас підтримує. В його особі, звичайно, Святославу Євгеновичу. Хочу подякувати. Завжди мені допомагає. Ви всі, які були голови міські, він завжди все одно на нам завжди допомагає. І в нас в Луцьку вже сказали втретє, проводиться конкурс на День Незалежності. Це дуже символічно, не конкурс, а кобзарське віче, на яке з'їжджаються всі прогресивні бандуристи з цілої України, а також у нас в цьому році був представник з Японії Чарлі Сакума, ви теж всі його добре знаєте. І ще в мене є така нагода. Я знаю, що в нас в залі присутній, от я бачу свого рідного директора Петра Микитовича Бойчука. Ви знаєте, що 10 років конкурс проводиться в Луцькому педагогічному коледжі. Дівчата Віолета Григорівна,
імені Василя Стефаника. Сорока Марія Іванівна, заслужена артистка України. Климчук Валентина Володимирівна, заслужений працівник культури України, голова Волинського обласного осередку, відповідальний секретар журі. Це начальник міського управління культури Тетяна Федорівна Гнатенко. Доброго дня усім. Так несподівано. По сценарію не був передбачений мій виступ, але хочу сказати, привітати насамперед усіх, хто сьогодні присутній у залі, усіх шанувальникам справжнього традиційного такого свята. Я хочу сказати, що зібрала до гурту Волинська родина, усіх шанувальників мистецтва, ковзарського мистецтва. І це напрочуд приємно, що саме у Луцьку відбувається таке свято, така імпреза. Тому найщиріші вітання усім. І хочу запевнити, що саме у Луцьку ми і надалі будемо продовжувати ті традиції, які ми започаткували. І дякуючи пані Валентині, її ідеї, її ініціативі, дякуючи нашим викладачам музичних шкіл, училища культури і мистецтв, адже, як вже не хочу повторюватись, школа бандурного мистецтва у нас досить таки серйозна, і наших виконавців на бандурному інструменті відомі не лише в Україні, а далеко за її межами. Це дуже приємно. Тому і надалі пріоритетом влади і управління культури буде підтримка обдарованих дітей, підтримка власне національного інструменту бандури, який належним чином пошанований у нас у місті, і, як казав Святослав Євгенович, достойне чинне місце займає і на державному рівні. І це приємно. Тому щиро всім дякую, хто завітав до нас. Гарних, приємних конкурсних змагань, звичайно, натхнення. І я переконана, що приємних вражень, бо у нашому місті Луцьку кожного разу, коли побуває обов'язково звідси, везе з собою додому частинку нашого чудового міста. Зі свята. Дякуємо за щирі вітання і дозвольте ще зачитати одного члена журі, доцент кафедри народних інструментів Київської національної музичної академії імені Чайковського Панасюк Іван Васильович. Здавна в нашій рідній Україні були люди, які підтримували мистецтво і значні кошти виділяли, аби розквітала і буяла наша освіта і наша культура. Це спонсори і меценати. Сьогодні щиро хочеться подякувати за фінансову підтримку компанії МТС Володимиру Хитяку. Ковзарство – храм, що не зруйнуєш. У нім очищення нас жде. Блажен, хто в світі ковзарює, і хто в цей храм на сповідь йде. Сьогодні я хочу запросити до слова пана Володимира Хитяка, який підтримує справжню культуру, справжнє ковзарське мистецтво. Доброго дня, шановні учасники та гості цього чудового фестивалю. Ви знаєте, компанія МТС України вже не вперше підтримує цей фестиваль. І кожного разу, коли приїжджаєш на нього, завжди дуже приємно, що географія розширюється, кількість учасників росте. І він реально стає візитною карткою міста. Компанія МТС підтримує багато схожих заходів, але цей фестиваль є якийсь особливий. Мені завжди приємно сюди приїжджати, приємно спілкуватися з пані Валентиною, тому що люди, які роблять щось з великим ентузіазмом, з драйвом, вони завжди викликають захоплення і повагу. І ми підтримуємо це тому, що, по-перше, це діти, талановиті діти, наше майбутнє, які
стали в майбутньому теж візитівкою України. Вони будуть спілкуватися на рівні зі своїми ровесниками зі світу і пропонуватимуть їм нестандартний підхід до України. Там не таке, як от зараз панує Кличко, футбол, Чорнобиль, а пропонуватимуть їм ще значно глибше. Наші джерела, наше коріння, нашу культуру, яку є, нас є що показати. Ви бачите, що у світі зараз популярність етнічної музики, джерельної музики, якщо можна так сказати, росте. Накладне платіво збільшується, люди купуються, люди це слухають. Тому що це єдине вічне, воно не проминає. Все проминає. Зараз так, зараз модно підтримувати концерти попсової музики. Це, можливо, приносить більший ефект. Але такі неформатні фестивалі, вони є глибші. І я вважаю, що за ними майбутнє, і бізнес обов'язково звернеться до цього. Мені приємно, що ми це робимо, можливо, одні з перших, робимо давно, за покликом серця. Але я вважаю, що перемога буде в кінцевому результаті за глибиною, яка в цьому фестивалі присутня більше, ніж деінде. Я дійсно бажаю всім учасникам перемоги, ви говорили, що ви вже перемогли, тому що ви є тут, ви не повелися на спокуси мас-медіа, популярної музики, ви вибрали Кобзу, Бандуру, ви вибрали те, що важче, але те, що більш вічне і крепкіше. Я вважаю, що ви трималися цього вибору, перемагали, презентували Україну, гідно презентували і вивчали мову і популяризували нашу культуру серед своїх ровесників за кордоном. Нам є що показати. Успіхів вам! Дякуємо також нашим почесним гостям Юрію Івановичу Буковому, засновнику бандурної школи на Волині. А також Тетяні Петрівній Ткач, заслуженому працівнику культури України, викладачу методисту Луцького училища культури і мистецтв. Місті вам у Києві Могиля Ліка. А зараз під ваші оплески, від щирого серця, від усієї душі, я хочу запросити на сцену лауреата багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів, соліста хору імені Григорія Вільовки, лауреата першої премії, першого всеукраїнського конкурсу «Волинський кобзарик» Тимофія Старенкова. Приємно, що в Україні ми маємо такі свята, як цей конкурс, як цей прекрасний сонячний день. І побачивши трошки світу, Європи, Азії, Росії, нашу Україну дуже люблять і сприймають. І я хочу сказати, що ми робимо разом з вами велику справу. Відкриваємо Україну, відкриваємо свою культуру людям. І дай Бог, щоб це було довго, щасливо, гарно і щиро в душі, з Україною в серці. І щоб ми дуже поважали свою землю, на якій ми ростемо, з якою ми їмо, на якій ми граємо. Сміємось, любимося, тому що такої землі, як нас, Україна, немає ніде в світі. Я хотів би подякувати своїм батькам, які в 4,5 роки дали в руки цей інструмент. Сказали, грай, маєш хоч щось вміти. Перейшли більш на тяжку стадію, музичну школу в Луцьку. Була мене дач Вонорозкалі Діякіна, яка, скажімо, укультурила малечі надбання і підготувала мене до ще тяжкішої судьби.
Попав я в училище музичне в Луцьку до, як було сказано, вельми шанованої вчительки, яка мені просто, як би сказати, відкрила світ бандури, відкрила світ звуку. Я вам скажу по правді, такого звуку, як ми маємо в Луцьку, як вчать в училищі, я особисто, ну, як на мою думку, може це суб'єктивно, не чув ніде. Тому, Тетяна Петрівна, якщо ви в залі, дякую вам. Розбивався до мікрофона, думаю, що скажу ще. Попав до Києва, до доцента консерваторії, нині Академії музичної. Новицького Константина, може, от серед бандуристів всі знають диски, там віртуоз, як був, от він сидів вдома, я розказував, і по радіо грає концертний тут міського, бандуристи знають. Він каже, що тут за піаніст грає. Тобто він настільки оволодів звуком і технікою бандури, що його гру важко було відлічити від рояля. Тому дякую, що вислухали. Ну, я ще трошки пограю.
І від такої музики, якою грав Тимофій, розкривається наша душа. Сьогодні велике свято, а в великі свята відкрите небо. Відкрите небо, ангели співають, благословляють нам любов, небесно нам благословляють найпотаємнішу із тайн. Вона іде в сповиточку дитяти, через роки, століття й дати, і в світі, де панує стільки мов, благословляє всіх на світ. Молитва матері, любов. Сьогодні я хочу запросити на сцену родину Назара і Оксану Костандрів, місто Луцьк. Жакомо Пучіні, Аве Марія. Подільський.
Thank you.
і ніч живе. І голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Не пора. Oh,
слова «Повертайтесь до мами, до тієї найріднішої і найщирішої людини на землі, допоки наші батьки живі, до того лучшого порога, до того вікна, що світить нам нині, прісно і завжди». На вірші Тараса Шевченка. Музика народна. «От села до села». Наша душа. І скільки є прекрасних слів,
Що краще від простих слів, коли вони від серця ллються, і бджіл, і жайворонків спів в одну гармонію зіллються, коли вони тобі рідні, але людські, людські пісні, вони в тобі. Вони в мені, пісні до заходу від сходу, народу рідного пісні, пісні великого народу. Пісні, коли ще співають вдячні родини, їм низько кланяється Україна. Я запрошую на сцену Олену і Дарину Куче, місто Луцьк. Пісня подяки, так називається цей твір. Thank you.
Іванцева слова на рідного мелодія із кінофільму «Сонечко». Місяць присвячується воякам УПА.